Граната! Вибухи, дим і крики про поранених та загиблих. Та це не поле бою, а тренування. Не жалійте, орка, попечно! Кілька хвилинна перерва і роз'яснення від досвідчених бійців. Важлива кожна секунда та кожен рух. Ти йдеш не один. Тебе є напарник. Кончились патрони, йди присядь. Хай через тебе переступлять. Поки ти будеш міняти магазин, другий пройшов. Тренуються бійці бойової бригади, яка наразі тримає фронт на Бахмутському напрямку. Батюшка – досвідчений воїн. Понад рік священик Закарпаття боронить Україну. Довелось брати участь в запеклих боях за Піски. Та все ж такі тренування, каже, додають впевненості в своїх діях. Спочатку може бути паніка після того, як димова шашка взривається, чи чути вибух гранат, але людина мусить перейти це, бо знає, що за спиною йдуть побратими, яких треба захищати, яких так само треба вести. Хтось перший йде, хтось другий, але потім міняється вся ситуація, тому людина мусить бути вже впевнена йти до кінця. Професор у цивільному житті – автослюсар. У війську з квітня 2022-го. Та доводилось, каже, радше оборонятись. У штурмі ж свої нюанси. Дим – хороша штука. Він родом з Покровська. За спиною – рідне місто і родина. Страна сказала «надо», значить пішов. А куди діватися? Тут родився, тут вирос. Значить, захищати повинен цю землю. Тут армійці відпрацьовують різні види штурмових дій. Пояснюють, мають розглянути і врахувати всі варіанти розвитку подій. Сьогодні у нас по плану зачистка була окопів. Хлопці працюють у двох групах. Одна група працює як та, яка захищає окопи, обороняється, друга група штурмує. Відповідно, потім вони міняються, працюємо з застосуванням мітаційних засобів, відповідно, дими, навчальні гранати. Слон додає, бачить, як за тиждень-два тренувань бійці змінюються. Вони стають єдиним колективом, у них дійсно з'являються дуже гарні високі результати. Коли вони фактично приходять вже на виконання бойових завдань, у них немає ступора. Вони знають, що це нормально, що ці гучні звуки, там постріли і все інше, що треба бути обережним, але вони пам'ятають, що вони це все проходили на навчанні. І хоч би як не було важко у спеку в повній амуніції раз за разом відтворювати умовний бій, кажуть бійці, в тому допомагає подолати розуміння. Ці знання та навички ладні врятувати життя. Анастасія Дешко, Олександр Буряк, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.